Вітаю! Сьогодні ми зображуємо милого єнотика. Я Щитиніна Анастасія, викладач школи-студії Kingdom. Для роботи нам сьогодні знадобиться акварель. Вона може бути як художньою, так і звичайною, яка у вас є. Нам потрібні будуть пензлики, вони можуть бути синтетичними і натуральними. Головне, щоб вони були такі от гостренькі. Нам потрібен буде звичайний олівчик, стирачка. Нам, звичайно, буде потрібен папір акварельний, саме акварельний, тому що акварелью варто працювати лише на акварельному папері, бо він має спеціальну щільність. Нам потрібна буде палітра. Палітра може бути пластиковою, палітра може бути звичайною керамічною тарілкою або шматочок того самого акварельного паперу. Вперед! З натхненням! Починаємо малюнок. Робимо його легкими, тонкими лініями. На олівчик зовсім не тиснемо. Для того, щоб якщо ми помилимось у нашому малюнку, можна було його виправити. Робимо дуже-дуже охайненько, стараємося, бо акварель, як ми знаємо, любить водичку, і вона прозора. І всі виправлення, якщо ми робимо тоненькі, легкі лінії, легко все це зробити, і під легким тонким шаром фарби акварельної не буде нічого видно. Обережно промальовуємо кожну детальку. Мордочку, ось очки малюємо йому, щоб вони були такі, ці смужечки красиві, щоб це був саме милий єнотик, гарненький. Обережненько все тонкими лініями. Це дуже важливо. Тому ми беремо ще акварельний папір, тому що в нього дійсно дуже хороша щільність і дозволяє виправляти, робити виправлення як олівцем, так і акварелью. Малюємо маленькі лапки, можна навіть такий невеличкий натяк на пальчики зробити. Обережненько контролюйте свою руку. Не забувайте, що ви будете ще робити саме зображення акварелью, щоб не було потім видно під акварелью рисунку олівцем. Буде зображення робити не дуже красивим. Неохайним. Робимо обережно хвостик, пухнастий, створюємо ілюзію того, що це об'ємний такий великий пухнастий хвіст. Наносимо йому смужечки на хвостик. Намічаємо тонкими лініями малюночок віночку листочками. Можна не промальовувати всі листочки. Можна їх робити вже буде просто акварелью. Це вже як ваша душа забажає, як будете відчувати свої сили. Листочки можна робити різних форм, десь якісь гостренькі, десь якісь трошки закругленої форми, маленькі гілочки, великі гілочки. Для того, щоб це був контраст і було зображення цікавіше. Намічаємо трошки, як на листочок заходить, якісь середні лінії в листочках. І знов-таки тонкими, охайними лініями. Щоб не зіпсувати грубим малюнком красивий акварельний живопис. Ви можете фантазувати.
Ось ми беремо, працюємо з єнотиком вже. А перший шар акварелі я роблю сірий колір за допомогою не просто одного чорного і водички, а декількох кольорів. Я додаю і коричневий трошки, десь я додаю ще синього з чорним, для того, щоб були сірі, красиві, різні відтінки. Це ускладнить зображення колір і зробить більш цікавим. Обережненько треба слідкувати за тональністю, не брати в повну таку потужність фарбу. Він не повинен бути дуже темний. Ми працюємо акварелю, додаємо побільше водички. Перший шар, він буде дуже легкий, щоб у нас був такий запас тональний для подальших шарів, для подальшої проробки нашого зображення тоном. Повністю прикриваємо всю сіру шубку нашого єнотика. Переходимо до оченят. Оці красиві чорні смужечки, які роблять єнотика єнотиком, можна теж брати цей колір не в тон чорний, не в повну силу, не в повну потужність. Можна потім ще в кінці додати трошечки штрихування чорним олівчиком. Так би якби збагатити фактуру. Беріть пензлик, який вам зручний. Головне, щоб він був з гостреньким кінчиком. Для маленьких деталей, звичайно, зручніше брати пензлик, то більш тоненький. Якісь більші деталі ми робимо вже більшим пензликом, є де розійтися, скажімо так. А от такі, от як щічки, очки, вушка, треба малесеньким-тонесеньким. У мене це білочка, пензлик зроблений з хутра білочки, тонесенький, з гострим кінчиком хорошим. Ним дуже зручно працювати. Якщо ви зробили якісь акварелі, наприклад, свіжий мазочок, там багато водички, то можна все це легко виправити, віджавши добре пензлик чистий, і просто забрати зайву вологу, і таким чином зайва плямка піде. Хвостик, коли робимо, те ж саме, не беремо повну силу, повну потужність, чорний колір, а трошки як розчиняємо водичкою, і він робиться такий десь більш темний, більш плотніший, сірий такий виходить. Для того, щоб цей тональний запас нам дав можливість показати фактуру хвостика, я буду подальше проходити ще іншими темними відтінками чорного, чорно-сірого, щоб більше дати, показати об'єм, показати ворсинки, скажімо так, на хвостику. І поступово ми переходимо до зелені, до гілочок. Знов таки, зелений, не просто один з баночки і все. Змішуйте між собою різні кольори, різні відтінки. Додавайте сміливо десь коричневий, десь жовтий, десь червоний. Ви побачите, як красиво змінюється колір, як красиво він збагачується, що не просто тим, що нам пропонує виробник, треба користуватися. Користуйтеся тим, що вам дав Бог, вашою уявою, вашою фантазією, творчістю, яка у вас закладена від народження. Тому творіть сміливо, змішуйте між собою кольори. Знайдіть, наприклад, той відтінок, який вам буде прям до душі. Додаючи більше синіх, якихось холодних чорних,
ви досягнете того, що буде зелений більш холодний. Якщо будете більш коричневого додавати, то вийде тоді такий трав'яний, красивий відтінок. Якщо додати вогри, вона стане більш зелень жовтішою. Побільше водички, але в той самий час, щоб це не було таке себе болотце, трошечки віджимайте об серветочку паперову або тканеву серветочку, обов'язково пензлик, щоб контролюйте кількість вологи в вашому пензлику. Від цього залежить краса мазочку. Тобто ви можете тоді зробити одним мазком красиву пелюсточку, красивий листочок. В цьому якби і є такий секрет, або не секрет, майстерність, скажімо так, роботи акварелью. Вона достатньо жива. Деякі якісь такі моменти бувають, що їх неможливо передбачити, як буде фарба розливатися. Але в цьому її якось і в цьому її краса, в цьому її цінність в акварелі, що от вона така непередбачувана трохи. Якраз підсихає єнотик, і можна буде далі працювати з його хутром, показувати подальше і показувати його матеріальність, більше давати відтінків сірого, показувати ворсинки, далі показувати, пророблювати форму, додавати, я ще буду додавати трошки рожевого. Маленькі гілочки з ягідками. Це для того, щоб урізноманітнити, щоб не просто були одні гілочки з листями, а ще маленькі такі теплі ягідки на гілочках. Ви можете щось своє, якісь квіточки додати. Експериментуйте. В творчості є завжди момент експерименту, якогось того, чого ми не планували, але те, що ми зробили, і вийшло класно. Не завжди буває, виходить класно. Але тут головне не зупинятися і робити далі. Звичайно, якщо ми це любимо, то ми не зупиняємось і ми робимо далі. Тому варто це любити. Те, чим ми займаємось, варто любити. Так само буду пророблювати форму, уточнювати десь тон, десь форму листочків, коли вони трошки підсохнуть. Трошки об'єму покажу надалі. Якщо вам складно достатньо провести лінію тоненьку пензликом, і коли ви тримаєте на весу, на руку, то краще мізинчиком трошки спиратися на суху частину малюнку. Тобто на суху частину, щоб ви не розмазали пальчиком. Обережненько торкаєтеся, ви якби спираєтесь, у вас є оце... Вам просто легше так, ви не тримаєте на вазі, і проводите тоненьку лінію. Може бути спочатку здатися якось незручно, але насправді це зручно. І лінії дійсно стають тонкішими, охайнішими, красивішими. Поступово уточнюю форму листочків, проходжу серединки листя, гілочки. Гілочки я роблю не зеленими, а такими червоно-коричневими, але знов-таки вони дуже світлі.
Тобто я фарби мало достатньо на пензлику, більше водички, але я слідкую за кількістю води в пензлику для того, щоб не зробити таку собі калюжу. Мені потрібна така тоненька лінія, тому трошечки віджимаю об серветку і проводжу красиву охайну лінію. Треба показати його внутрішню частину вушок єнотика. Знов таки легенько проходимо і щічки, і вушка легеньким таким рожевим тоном. Поступово прокладаю ще зверху тон. Показую, що вушка у нас темніші, ніж його хутро. Очки, хвостик, усі ці темні детальки, те, що я казала, що я буду далі проходити, так створюється об'єм поступово набирається. Акварель любить поступовість. Легкий натяк на об'єм. У нас не стоїть такої задачі зробити реалістичне зображення, у нас стоїть задача створити милого, красивого, гарненького єнотика. Показуємо, бачите, такими маленькими мазочками. Трошечки підмішую в чорний, звичайно, воду і якісь відтінки, і зеленуватий, і коричневатий. Таким чином у вас буде зображення об'єднане із листочками, в яких присутні багато зеленого кольору. І якраз це буде створювати таку гармонію у вашому зображенні. Нижня частина голівки, вона лишається такою світлою, а сама шубка його, вона більш темна. Під голівкою проходимо, як тінь показуємо, тобто такий створюємо ефект глибини, що голівка до нас ближче. Бачите, я працюю не тільки просто в одному місці, а попрацювала трошки з вушками, з голівками, з голівкою, десь лапки тронула. Тобто зі всім треба працювати. Це називається метод роботи відношеннями. Відношення однієї частини до іншої, одного тону до іншого. Це професійний підхід до роботи, щоб потім не виявилося, що ми щось зробили сильно, наприклад, темним по відношенню до іншого. А таким чином ми відстежуємо, що у нас якби по всьому аркушу, як у нас відбувається робота, наприклад, наскільки в вушка темніше повинні бути по відношенню до лапок, наскільки в вушках повинно бути цей рожевий такий світленький тон, тобто не можна зробити його занадто червоним. Показую легенькими такими тоненькими штрихами. Пензлик віджимаю і в вушках такі, як ворсинки. Тобто от зараз треба робити пензликом не таким, небагато там водички, так, щоб можна було як малювати, як наносити такі штрихи, мазок, штрих. Ми малюємо, уточнюємо зараз малюночок. В тоні він, в принципі, вже набраний. І от зараз треба показувати саме таке штрихування пензликом для того, щоб показати всі ворсинки, не всі, звичайно, а просто ворсинки, красу цього хутра, і створити мінімальний, необхідний в даній роботі об'єм. Листочки підсохли, і слід теж далі пророблювати, показувати всередині лінії, десь показувати якісь такі легкі лінії для об'єму. Якщо у вас є щось зайве, треба, значить, щось вибрати. Можна, в акварелі є такий прийом, коли ми розмиваємо трошечки вже сухе місце, де нам здається, що щось неправильно, трошки розмиваємо
робимо вологим і вибираємо сухим пензликом. Можна виправляти, але намагатися цього треба уникати, для того, щоб все ж таки є велика вірогідність того, що ми можемо травмувати папір. Тому намагайтеся зберігати оцей якби запас тону, тому запас, що ми можемо ще накладати. Це можна досягнути саме такою прозорістю нанесеної фарби. Не перегружайте. Краще така собі недосказаність. Уточнюємо хутро нашого єнотика. Показуємо, як воно проходить, як воно лягає. Оці мачті мазочки наношу по формі. Якщо вертикальна така більш форма, бачите, якби вертикальні мазочки. Це такі собі малювання пензликом, таким не сильно вологим. І от він стає все гарнішим і гарнішим. Трошечки на вушках покажемо такі ворсиночки. Тонесенькі. Те, що він пухнастенький весь. Обережненько уточнюємо. Десь пальчики підводимо обережно. Бачите, через те, що я робила достатньо таке світлим сірим, от тепер я можу темним сірим уточнювати, показувати тіні, показувати такий малюнок хутра. Ще варто пам'ятати, що акварель після висихання висвітлюється. Основна така робота – це якраз була перша закладка тону, кольору. А тепер ми просто уточнюємо. На завершувальних етапах треба роботу вести обдумано, знати, куди наносити мазочки. Обдумати треба, якщо ви ще в чомусь не впевнені. Для того, щоб завершувальний етап, він заключний такий етап, це вже деталізація. Це вже вдумлива така робота. Це такі більш точні мазочки, зважені, щоб робота тільки кращою ставала. Якщо ми раптом щось не змогли до чогось досягнути акварелью, все ми можемо трошки підправити, дотягнути це кольоровими олівчиками. В самому кінці, коли акварель вже повністю всюди висохне, щоб не травмувати папір і фарбовий шар, обережненько будемо знов-таки обережно, тонко і уважно слідкувати, де наносити тон. Такі от деталі, бачите, тоненький пензлик. Я, в принципі, майже всю роботу робила одним цим тоненьким пензликом. Уточнюємо, трошечки додаємо тону, об'єму, щоб наш єнотик був такий більш гарненький.
Бачите, тобто все дуже ретельно і тоненько. Ось така гарнюня.